ти приїхала? З міста Київ. Як довго ти займаєшся? 3,5-4 літа роботи. Ти займалася, ну, перший раз пішла відразу на ММА, чи можливо тиск? Бойовою самбо, потім я перейшла, поміняла на ММА. Практично це те ж саме, да? Тільки тут мені більше подобається правила. По бойовому самбо немає свіного, не для дівчинки, це чисто самбо, боротьба. Та, ну, как бы для мене, мені не подобається, мені подобається більше з ударами роботи, переводити в партер, партери забивати. Тому, ну, как бы, просто життя провернула, що я сюди прийшла. Як довго готувалася ти саме до цих змагань і які плани на майбутні змагання, куди маєш вирушати? Следующая Україна по ММА. В Дніпропетровську, якщо я не ошибаюсь, буде проходити. Готувалась, підготовка це дуже, звісно. Где-то месяц-полтора у нас очень река ММА, кстати, очень хороший клуб, приходите, если хотите заниматься и побеждать. Подготовка очень серьезная, тренер очень крутой, самый лучший, он сейчас главный тренер Киева по боевому самбо, то есть он умеет подготавливать, то есть умеет делать людей чемпионом. Якщо говорити для дівчат, це незвичний, скажімо так, вид спорту. Як сприймали близькі твої, що ти займалася саме змішаними єдиноборствами? Ну, якщо чесно, я не спрашувала. Тобто я такий чоловік, що якщо мені подобається, я буду займатися. І мнення чого-либо, навіть близьких, мене мало колише, тому що це все-таки моя життя. Вот, мені все-таки не 10 років, вот, я маю право вибору. Тому, ну, как бы, конечно, мама была против, вот. Но она понимает, она принимает мой выбор, что самое главное. Не вже вдавалося тобі застосовувати свої прийоми десь на вулиці? Да, удавалось, но я не переводила, конечно, в партер, и больше приемы самообороны все-таки подошли, чем драка. Я же все-таки с мужчиной не буду драться. Та, окрім цього, кубку, який ти сьогодні виграла, і медалі, які ти маєш вже до року своїми лагерами? Да, я участвувала в всеукраїнському соревнованні теж смішаних єдиноборств, просто другої федерації. Теж золота призерка. Перед Новим годом участвувала в Тернополі, в Тернопільській області зайняла теж золото, взяла. Ну і ще пару таких аматорських вообще, бойов провела. Взагалі плануєш, що професійний ринку подать, чи все ж таки ти залишишся на аматорі? Конечно. Это для меня как бы опыт. Я здесь получаю опыт, а дальше я как вот Мария Мороз хочу себя реализовать немножко крупным, да, чем на аматорском, чем вот здесь вот. Ти вже якісь поставила собі цілі, там, за найближчий рік десь вийти на чемпіонат світу, то в наступному році буде ну, попросіло. Спочатку треба Україну взяти, вот, а потім вже Європа, мир, звісно. Тобто у мене є цей план. І скажи своє прізвище, ім'я, скільки тобі років? Поїхали Олександра Сергеївна, 19 років. Все, дуже дякую. Спасибо большое.